До 200 військовослужбовців вже підписали контракт на військову службу в резерві. Наразі тривають масштабні військові збори резервістів та військовозобов'язаних. Відповідно до посад на час зборів за ними зберігається робоче місце та заробітна плата, а безробітні отримують компенсацію у відповідності до мінімальної заробітної плати. На даний час ніяких рішень щодо боязні військовозобов'язаних, що їх призовуть на навчальні 10-денні збори і потім призовуть до Збройних сил України, немає. Ці підрозділи формуються і переходять на баланс, скажімо так, грубо може, Збройних сил тільки в разі оголошення воєнного стану. Ситуацію, обстановку в державі на даний час ви знаєте. До навчань від міста Ужгород та району міста Чоб і Баранинської ОТГ планують залучити до 400 осіб. Зокрема, йдеться про чоловіків від 18 до 60 років, які не мають обмежень по здоров'ю. Та ті, хто пройшов військову службу по мобілізації, строкову чи службу за контрактом в Збройних силах України чи інших державних військових формуваннях, а також призовники, які є на обліку в комісаріаті. Прикордонні служби національної поліції, СБУ і МЧС будуть участвувати, так як зараз показало, ми після АТО перейшли на ООС, там, до речі, от ми тільки вийшли з 128 звіту, в складі ООС працював. Ця взаємодія з структурними підрозділами набагато покращує роботу, дає свої результати. А ті, хто вирішить підписати контракт для проходження строкової служби, у майбутньому може отримати разову матеріальну допомогу. Міський голова Ужгорода дав доручення розробити відповідну програму. Розробити такий проєкт рішення, думаю, що він буде підтримку мати в нас у міській раді, щоб бажаючи служити в Збройних силах нашої країни, мали і матеріальну підтримку зі сторони міської влади і з міського бюджету. Військові збори резервістів триватимуть всього 10 діб – від 23 вересня до 2 жовтня на полігоні в селі Оріховиця.